летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка-молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать, распудря. І хоча в цьому фрагменті лице Леоніда Быкова не показано ні разу, та глядач в першу чергу згадує саме його, почувши знайомі мотиви. Леонід Федорович Быков народився 12 грудня 1928 року в селі Знаменське Донецької області. Він ріс веселим, сміливим хлопчиком. Його надихали фільми про сміливих льотчиків, тож недовго думаючи, він вирішив вступати до льотного училища. Але для того, щоб осідлати винищувача, Леонідові трохи забракло зросту та мужності в зовнішності. Він двічі намагався втілити свою мрію. Тоді юнак вирішив стати артистом, однак і тут його чекали невдачі. При вступі до Київської школи акторів він провалився, але наполегливість і оптимізм завжди вели Быкова вперед, змушували продовжувати проби. І він нарешті став студентом. Це був Харківський театральний інститут. Потім майже 10 років роботи в театрі імені Шевченка. Напевно, саме тут виявилася незвичайна биківська манера гри. Навіть не манера, а якась особлива журлива романтична органіка його героїв, яку ледь-ледь можна розгледіти крізь посмішку. Його першим досвідом у кіно була маленька роль у стрічці «Доля Марини» простого хлопця Сашка. Завдяки успіхові картини молодого актора помітили ленінградські режисери Олександр Івановський та Надія Кошеверова та запросили його зіграти закоханого Петра у славнозвісній «Приборкувачці тигрів». Ця роль принесла Быкову всенародну любов. За життя Леонід Быков зіграв більше 20 ролей – Пуговиця, Петя Мокін, Максим Перепелиця, інженер Микола Жуков, Саша Богатарьов, танкіст Олексій та багато інших. У кожній новій ролі Быков намагається віднайти нові барви, але всюди видно його самого, з його м'яким гумором і надзвичайним ліризмом. Це відчувається навіть у комедійних персонажах, тому не такою вже й дивною була ідея зробити з Быкова ліричного героя у фільмі «Альошкіна любов», хоча сам Леонід був дещо збентежений. «Який з мене Ромео? Саме такий, якого нам треба», – відповідали режисери. «Давай сразу, кацану!» «Я ж сказав, щоб відро у колодця зняти». Яку б роль не виконував Леонід Быков, головне, що залишилося після цієї талановитої людини – його фільми, на яких виростають покоління.